Нідерланди виділяють 400 мільйонів євро на спільну з Україною розробку дронів. Їх використовуватимуть як для розвідки, так і для оборони і атак. Про це заявив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. І додав, в разі успішного застосування виготовлених безпілотників, його країна надасть додаткові кошти на розширення виробництва. Ну, росіяни тим часом намагалися знищити уламки свого ж безпілотника «Охотник». Про це пише Forbes. Там припускають, ймовірно, Російська Федерація прагнула завадити західним інженерам отримати довжину радіохвиль, для яких би ПЛА невидимий. Цей дрон був розроблений нібито за стелс-технологіями та мав би бути практично непомітним для радарів через спецматеріали та покриття. А він також проєктувався для роботи у парі з винищувачем Су-57, тобто залишки Охотника може допомогти Заходу знайти методи, як протидіяти цій російській зброї, так вважають у Forbes. З нами на зв'язку Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер Drone.ua. Пане Яковенко, вітаю вас. Вітаю вас. Щодо цієї загадкової історії зі збиттям росіянами свого ж безпілотника в небі над Україною, на вашу думку, з яких мотивів вони могли піти на цей крок? І ті уламки, які залишилися на землі, яку інформацію про цей виріб потенційно можуть допомогти зібрати? Україна за останні роки достатньо сильно просунулася у напрямку радіоелектронної боротьби. І, скоріш за все, ми бачимо перед собою той факт, що безпілотник, котрий кружляв в небі і фактично був знищений, це результат роботи радіоелектронної боротьби саме з української сторони. Через те, дрон, котрий втратив керування, скоріш за все, російська сторона намагалася збити для того, щоб він не виконував якоїсь своєї певної функції чи не залетів туди, де його можна було б втратити, саме з можливостями українських інженерних військ і інженерів фактично дослідити елементи конструкції цього дрону, що в результаті таки і сталося. Дрон, котрий був збитий, дрон, котрий отримали для того, щоб проаналізувати його компоненти. Фактично було досягнуто все, що було можливо зробити, і РФ не змогла протидіяти тому факту, що з дроном змогли попрацювати українські інженери. Що можна зібрати з цієї інформації, яку можна отримати фактично просто поле поряд з розбитим дроном? Це вже ж матеріали, з котрих він був зроблений. Це компоненти, котрі можуть знаходитися в ньому, що може прослідковуватися, чи є там порушення елементів санкційних режимів, чи їх нема. Зазвичай ми знаємо, що більшість компонентів високотехнологічного обладнання, котре виробляє країна-терорист, мають західні джерела походження. Тож і тут, скоріш за все, є щось, що можна обмежити в якості експорту до країни-терориста. Так само і дійсно елементи технічних деталей, таких як радіопередавачі, такі як певні інструменти для побудови радіозв'язку, можливі елементи протидії українському РЕБу, все це дуже важливі технології, котрі дійсно можуть бути спільними як з цим дроном, так і з дронами, так і з винищувачами чи літаками сучасних поколінь, котрі можуть дійсно для Заходу створювати певні загрози. Тож аналіз, детальний аналіз уламків цього обладнання дійсно може сформувати певний базис, фундамент боротьби проти такого обладнання в майбутньому. Щодо розробки українських дронів, зараз хочу з вами поговорити, але перед тим скажу, що повітряна тривога у Донецькій області, тому що повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що ударні БПЛА, частина з них з Одещини, переміщаються у повітряний простір над Вінниччиною. Тому, будь ласка, подбайте про свою безпеку. Щодо розробки українських дронів, інформації про те, що Нідерланди виділяють 400 мільйонів євро на спільну з Україною розробку дронів. Ваша думка як спеціаліста, сума в 400 мільйонів євро, наскільки масштабні роботи дозволить нам потенційно провести? Якщо казати взагалі про суть і предмет таких інвестицій у українське дронобудівництво, ми бачимо перед собою приклад для всього світу, коли дійсно з Україною потрібно співпрацювати, тому що Україна на сьогодні є найбільшим в світі майданчиком для вироблення сучасної робототехніки і найбільшим в світі виробником дронів. Тож наші союзники пішли по шляху підтримки українського виробництва, тому що в певний момент, коли знадобиться це Нідерландам, вони зможуть використовувати ту базу
котра зараз фактично будується для того, щоб розширювати перелік можливого виробництва, в тому числі і для задоволення своїх потреб. Замість того, щоб бустити власну дронову екосистему, вони в тому числі інвестують у дронобудівництво на території України. Чи достатньо коштів у вигляді 400 мільйонів євро для того, щоб такі технології запускати у виробництво? Це дуже суб'єктивне питання, і насправді таких сум завжди буде мало, тому що є на що витрачати такі фінанси, є виробничі лінійки, котрі потрібно локалізовувати, і Україна є, знову ж таки, одним з перших гравців у світі, котра змогла локалізувати виробництво компонентів, замість того, щоб залежати від зовнішнього виробництва, локалізувати виробництво певних компонентів саме всередині країни. На це і можуть бути витрачені ці кошти, і вони однозначно будуть допомогою у більш швидкій локалізації і більш швидкій масштабуванню саме всього процесу, пов'язаного з будівництвом не лише дронів, а й всього сегменту робототехніки. І це перший приклад. Тож далі ми хочемо побачити і очікуємо побачити аналогічні ініціативи не лише від країн наших союзників, а й від різноманітних приватних компаній і концернів, найдорожчих і найбільших концернів у світі, таких як Lockheed Martin, таких як Airbus. Вони всі мають в певний момент відкривати представництво і інвестувати в українські розробки, в українських інженерів і в виробничу базу на території України. Локалізація виробництва компонентів, які необхідні для конструювання дронів, одне з завдань, яке необхідно втілити у життя для того, аби наше дронобудування загалом було більш ефективним. А що, на вашу думку, слід зробити ще? Які недоліки є, які заважають наростити ефективність цього сектору? Наразі українці можуть виробляти набагато більше обладнання, ніж наразі готова закуповувати держава. Не в контексті того, що цей попит є недостатнім, а в контексті того, що через бюрократичні певні обмеження держава не встигає замовляти ту кількість продукції, котру можуть надати українські оборонні компанії і ті інженерні групи, котрі зараз виготовляють сучасне роботизоване обладнання. Зараз є питання відкрите, щоб працювати в три зміни, щоб максимально ефективно використовувати час та фінанси, нам потрібно якомога більше виробляти такого обладнання. І, відповідно, його потрібно вже постачати не лише для безпосередньо Збройних сил України, але й в той момент, коли держава не готова закупити те чи інше обладнання, його потрібно відправляти вже зараз на експорт, додаючи можливості для українських компаній отримувати додаткове фінансування і ще більше збільшувати швидкість виробництва і масштабування на фактично виготовлення дронів в Україні. Це один з кроків. Другий крок, котрий надважливий і надпотрібен, він пов'язаний з першим, це отримання додаткового фінансування. Українські компанії потребують у зовнішніх інвестиціях, у масштабування виробничих ланок, у закупівлі обладнання для виготовлення певних компонентів у вигляді станків, різноманітних машин, в тому числі і для роботи з електронікою. І все це гроші. Гроші потрібно отримати з західних партнерів, і нам тут потрібно підвищувати інвестиційну привабливість цієї галузі. Фактично, нам потрібно запрошувати до країни зовнішніх інвесторів, щоб вони інвестували кошти в українських розробників, продовжували надавати допомогу, в тому числі і технологічну. І нам потрібно збільшувати кількість компонентної бази, котра виготовляється сьогодні в Україні. Кожен український дрон всередині себе має абсолютно всі компоненти, котрі вже виготовляються на території України. Зараз лише питання в тому, щоб зробити це на 100% дронів. І Україна фактично нарощує об'єми виробництва, в тому числі і компонентів. Валерію, а на вашу думку, які технології, якщо говорити саме про них, на сьогодні найбільш перспективні, якщо говорити про розробку дронів, і які з них мають потенціал змінити в майбутньому уявлення про те, чим є дрони, якщо не дивитися як на інструмент війни?
Сьогодні важливо розуміти, що дрони самі по собі є просто, вони починають розумітися як певний радіокерований пристрій, котрий може виконати певну функцію в функції Б, будучи запущеним в функцію А. І коли ми говоримо про тенденції розвитку, коли рухається вся ця технологія, вся ця індустрія, то ми бачимо, наскільки важливими стають технології штучного інтелекту у поєднанні з робототехнікою, коли зараз ми говоримо про навіть бойове застосування тих же самих дронів. Але коли ми будемо дивитися глибше в деталі і в розуміння того, як саме може бути використана ця техніка, то цей тандем технологій штучного інтелекту та фактично робототехніки, котру виготовляє Україна, він буде потребуватися у всіх можливих індустріях. І у будівництві, і у напрямку сільського господарства, і у напрямку логістики. І це фактично є фундаментом для економічного відновлення нашої країни після закінчення війни. Тож зараз, коли ми говоримо про безпекову сферу, це не лише про обороноздатність нашої країни, це й в тому числі про локалізацію і про можливість масштабування виробництва робототехніки, котре стане основою економічного зростання в майбутньому. А на вашу думку, наскільки ми сьогодні далеко від впровадження технологій штучного інтелекту в дрони, оскільки впровадження цієї технології в такі невеликі вироби насправді не таке просте завдання, враховуючи, що штучний інтелект потребує сильних обчислювальних потужностей, тобто процесорів і супровідного обладнання, яке, наскільки я розумію, на початкових етапах навіть важко скомпонувати в безпілотнику, не кажучи вже про софт, тобто про написання коду, за яким все це працює. Насправді технології штучного інтелекту – це дуже широкий термін. Він може характеризувати великий перелік можливого функціоналу, котрий зараз насправді вже використовується. Технології штучного інтелекту використовуються сьогодні, конкретно в цей день, на великій кількості дронів, котрі використовують невеличкі плати для того, щоб захоплювати цілі. І штучний інтелект на борту дрону вміє відрізняти по пікселям фактично ціль від того, що не є його ціллю, і доводити обладнання до кінцевої точки призначення навіть в умовах жорсткої протидії ворога за допомогою РЕБів. Тож зараз ми бачимо перед собою, що технологія не просто потенційно вітає десь в нас в інформаційному полі. Ні, це буденна технологія, котра вже використовується сьогодні щодня, і навіть якщо ми заходимо на публічні закупівлі Прозоро, відкриваємо технічну документацію щодо тих дронів, котрі очікує закуповувати держави, ми бачимо, що абсолютно кожен пристрій має бути устаткований з самого початку елементами штучного інтелекту. Тобто це вже є нормою на рівні державних закупівель і на рівні сотень тисяч та мільйонів дронів, котрі сьогодні закуповує держава. Тож зараз ми впевнено говоримо про те, що технології штучного інтелекту впроваджуються вже. І це лише елементи цих технологій. Вони будуть лише розширюватися, можливості дронів ставатимуть більші, і вони будуть застосовуватися не лише в ударних технологіях, вони вже зараз використовуються для аналізу великих масивних даних, в тому числі і для аналізу відеофідів, для того, щоб легше і швидше знаходити ворога. За допомогою штучного інтелекту це можливо зробити набагато ефективніше, ніж навіть у декілька тисяч пар очей. Дякуємо вам, Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер Drone.ua, був з нами на зв'язку.